В обласному військовому комісаріаті, кажуть, призовний план виконали на майже 60%. Володимир Катинський закликає призовників не ухилятися від свого обов'язку. Він наголошує, військовослужбовці строкової служби їдуть лише в навчальні підрозділи та військові частини, де вони і будуть проходити військову службу. В основному ці військові частини, за винятком Державної служби соціального транспорту, це в Чернігові, там навчальний підрозділ, учебка в Дісну ми вже відправку здійснили, у нас залишається це тільки в основному західний регіон, в основному в своїй по територіальній дислокації. Що ці хлопці наші в зону антитерористичної операції однозначно не попадають. Це визначено і указом президента, і військовою доктриною України. Не всі райони поставлені завдання виконують на належному рівні. Найгірший стан справ у нас на сьогоднішній день в Бучицькому районі, в Монастирському районі, в місті Бережанах, в місті Тернополі, в Онівецькому районі і, як не парадоксально, в Зборівському районі. Паралельно із призовною роботою військові комісаріати спільно із місцевими радами та керівниками установ чи підприємств продовжують проводити звірки. Це роблять для того, аби чітко розуміти, якою мобілізаційною силою володіє держава. Не дивуйтеся, що вас викликають, будь ласка, пробувайте військові комісаріати. Визначається військовий комісаріат ступінь вашої придатності до військової служби. Якщо є різні документи на рахунок того, що змінилися сімейні обставини, однозначно, це якщо народилось троє більше дітей, якщо є якісь з'явилися вади здоров'я, ми ж не молодіємо, а стаємо старше, то однозначно беріть всі необхідні документи, які ви вважаєте за потрібне, і представляйте військовий комісаріат. В обласному військкоматі розповідають, є деякі зміни в законодавстві, що стосуються терміну служби в армії та військової служби за контрактом. Змінено термін служби для спеціалістів. Значить, раніше до 12 місяців служили тільки, в законодавстві було це обумовлено, тільки магістри. Зараз внесені зміни, доповнено спеціаліст та магістр. Значить, служать до 12 місяців. Друга зміна, яка відбулася в нашому законодавстві, дозволено іноземцям та громадянам без громадянства заключати контракт на військову службу за контрактом. Також нагадаємо, цьогоріч вперше українські призовники отримують матеріальну допомогу при зарахуванні в Збройні сили України та після завершення служби.